В ефірі програма «Київський радар», я і ведуча Руслан Вінніченко. Наступні 5 хвилин про трафік у місті. Однак почнемо із жахливої новини. Тіло жінки 82 років з пакетом на голові було знайдено у коморі квартири житлового будинку на Бощагітці. Смерть настала в результаті задухи. Зараз на місці працюють співробітники головного управління поліції, криміналісти, слідчо-оперативна група районного управління Святошинського району. За попередньою інформацією сайту «Інформатор», вночі у поліцію звернулася жінка і заявила, що в квартирі на вулиці Зодчих вона бачила труп жінки. Його показав їй чоловік, з яким вона познайомилася через сайт знайомств. Він привів її цю квартиру, після чого почав їй погрожувати і показав труп у коморі. На щастя, жінці вдалося втекти і повідомити про це у поліцію. Чоловіка затримано, він зізнався у скоєному. І переходимо до обговорення трафіку. У місті наша Олена Акіменко на вулиці Юрія Єленка. Там затори, вона просто зараз розкаже нам детальніше про нього. Тож, Олено, що бачиш? Вітаю, Руслане, вітаю, телеглядачі. Ми по вулиці Єленка пересуваємося дуже-дуже повільно. Я, чесно, Руслане, від тієї новини, яку ти тільки що розповідав, я якось, знаєш, трошечки в шоці від того, як жінки, я перепрошую, що я не про дороги, але як жінки необачно от знайомляться і які можуть бути наслідки цієї. Я перепрошую, правда, я от якось так послухала тільки що і прямо так дуже вразилася. А про дороги. Дуже ми пересуваємося повільно ось по вулиці Єленка. Вона переходить, плавно перетікає у вулицю Січових Стрільців. І рух дуже повільний, тому якщо ви плануєте їхати от саме по цій вулиці, плануйте свій час заздалегідь. Дбайте про себе, пильнуйте себе. На дорогах дотримуйтесь дистанції, тримайте інтервал. І всього найкращого, Руслане. Дякую тобі, Олена, за оперативну інформацію, але ми продовжимо говорити про трафік просто зараз. І зосередимо свою увагу в цьому випуску на мостах, на переправах через Дніпро. Почнемо з Північного мосту. Там ситуація напрочуд неприємна. Лише зі швидкістю 12 км на годину рухається Ватутіна проспект. Трошки кращою стає ситуація безпосередньо на Північному мосту. І давайте подивимося, власне кажучи, розв'язку вже на правому березі, там, де перетинається Північний міст та проспект Бандери. Так, бачимо, що дійсно тут ситуація стає трошечки кращою, ніж було у попередніх випусках. І фактично зараз ми можемо говорити, що ситуація дійсно покращилась. Давайте перейдемо до мосту метро. Відзначимо, що там також ситуація трошечки покращилась. Зараз ми не бачимо там проблем жодних практично. І я думаю, що всіх водіїв це дійсно радує київських. І давайте згадаємо про те, що у нас відбувається на мосту Патона. На проспекту Соборності фактично перед мостом відбулася нещодавно аварія, дійсно. І зараз давайте подивимося розв'язку на Дружби народів, що у нас там відбувається. Так, тут ситуація складніша, ніж на Північному мосту. Дійсно, дуже-дуже ущільний трафік. Але зверніть, будь ласка, все ж таки вашу увагу не наверх, а на те, що під мостом відбувається. Там набережна практично повзе. І давайте згадаємо дійсно про те, що на Дарницькому мосту ситуація більш-менш непогана, а от на Південному доволі складна, за повідомленням від наших дописувачів. Давайте подивимося. Дійсно, бачимо, що на Південному мосту дуже-дуже серйозна тянучка, яка переходить фактично в затор. Що ж, друзі, такий підсумок мостів, ситуації на мостах у Києві. Зараз, я думаю, що ми можемо сказати, що ситуація покращується, але, на жаль, не на всіх мостах. Що ж, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть, не потрапляйте в затори. Ми побачимося з вами вже за 2 години.